Шефе, біда! Йой, біда! Десант! Заспокойся! Яка біда? Який десант? Та я була в Шрі-Ланці. Іду собі, нікого не чіпаю. Такі гарні дерева навколо. І тут шух-шух. Дивлюся вгору, а там між деревами щось літає. Якісь істоти. А в них малесенькі парашути. То не птахи і не летючі миші. Йой, біда! І таких пухнастих парашутистів бачили і в Індії, і в Японії, і в Америці. А що це таке? То, напевно, королівство темних казок десант готує. Вони так літали, шух-шух. Здається, камеро, ми вже погрілися на сонечку. Час братися до нової справи. Безпека нашого королівства перш за все. По літаках і на Шрі-Ланку. Треба було взяти парасолі протиповітряної атаки. Будьте обережними, а то ваша кепка схожа на аеродром. Ще приземляться. Он, щось полетіло. Воно, літаючий десантник в шубі. Камеро, знімай його. Нам потрібний фотопортрет для розслідування. А тепер переглянемо фото, зроблені камерою, і звіримо їх з нашим досьє. Фото на екран. О, я знайшов твоїх парашутистів. На щастя, це не десант темних, а летяги. Вони близькі родичі білок, але на відміну від них мають між лапами шкірясту перетинку, з допомогою якої можуть пролітати від 30 до 60 метрів. Загалом їх є 36 видів. Мешкають у Шрі-Ланці, Індії, Бірмі, в Європі, Японії та Північній Америці. Найбільшим є тагуан. Разом з хвостом він має довжину 1 метр 30 сантиметрів. Також більше метра має скельна летяга. Найменша – карликова летяга з острова Калімантан. Її довжина всього 12 сантиметрів разом з хвостом. У Європі живе звичайна летяга. Усі вони харчуються ягодами, горіхами, інколи ласують пташиними яйцями. Ну? Ти трішечки перебільшила. А ви? Безпека нашого королівства, перш за все. Добре, що ми все перевірили і заодно поповнили наше досьє новими фотографіями. От цікаво, чи існують літаючі колобки? Якщо колобку допомогти, то й він полетить униз.